Роботи із регулювання річки Хустець, зокрема у парковій зоні Хусте, стартували ще у 2012 році і фінансувалися державою, оскільки проект був включений до комплексної програми протипаводкового заходу населених пунктів у басейні річки Тиса. Як тільки програму перестали фінансувати, об'єкт заморозили. І вже за рік через незавершене будівництво руйнується частина лівого берега, що під замковою горою. Це додаткові витрати. Цей об'єкт був розбитий на три такі діляночки. Перша ділянка, яка йшла верхня частина від поліції, це від 903-ча Хуста вулиці вверх. Друга частина, яка йде відповідно від 903-ча Хуста вниз до вулиці Івана Франка. І третя ділянка, яка вже йде від вулиці Івана Франка відповідно до вулиці Шевченка. Розпочали укріпляти береги місцевої водойми, що протікає майже через усе місто з паркової зони. Хочемо ми того чи не хочемо, але річка Хустець стала частиною центрального міського парку, так само, як і пішохідні доріжки, як фонтани, все інше, що ми маємо у міському парку відпочинку. Тобто разом з тим всім вона також є архітектурною привабливістю цього об'єкту в цілому. Наразі там залишилося останні штрихи до виконання робіт, і ця ділянка берегоукріплення, вона вже в стадії, скажімо, завершення. Роблено дуже якісно, дуже масивно, дуже, навіть можна сказати, монументально. Берегоукріплення в парку мають дуже файний вигляд. На цьому можна переконатися, подивитися, і маємо надію, що при нормальному наступному фінансуванні в цьому році почнуть реконструкцію берегоукріплень і за межами міського парку. До слова, за проектом висота оновленої підпірної стінки сягає 4 метрів, що, власне, й дозволяє захистити від переливу води під час паводків. Загальна ж довжина таких стінок – 482 метри. Проект кілька разів коригувався, і кошторисна його вартість змінювалася. Я не маю цієї цифри під руками, тому що виконували роботи наше підприємство ПМК-240, а замовником був облводгосп. Тобто не міськвиконком замовником був робити, не міськвиконком проводив тендер, проведені роботи через облводгосп, тобто через обласне підприємство. Телефоном ми зв'язалися із підрядником, але він не відповів на питання. Зрозуміло, чому. Йому держава досі боргує кошти за виконану роботу. За так званим об'єктом захисту наш канал спостерігав ще з 2012 року. Першочергово з державної казни загалом на цю частину робіт збиралися витратити близько 24 мільйонів гривень. Саме таку суму свого часу озвучив хуський міський голова Володимир Кащук. Береги Хустеця продовжать укріплювати і цього року. Проєкт потужний, він сягає порядку 65 мільйонів. Включає він в себе, відповідно, демонтажні роботи тих берегоукріплювальних елементів, які зараз є, встановлення берегоукріплення по всій ділянці, винос мереж електропостачання, тому що там йде кабельна мережа, винос лінії газопостачання, лінії зв'язку, відповідно, будівництво 2 каналізаційних мереж для відведення. Планують повністю заблокувати усі стоки у річку, яким взагалі там не місце. Досить потужно буде побудовано мережу водовідведення, яка буде включати невеличку перекачуючу станцію. Але відсікаються будь-які зайві мережі водовідведення, госпекальних каналізацій, це вже буде все приведено до порядку. В свою чергу будуть на опорних стінках поставлені елементи захисні, це турнікети і підсвічувальні, відповідно, ліхтарики. На берегах буде побудовано набережні, на набережних будуть встановлені декоративні ліхтарі освітлення, можливо, і якісь відпочинкові зони на набережній буде зроблено, де і наші громадяни міста, і туристи зможуть
відпочивати, прогулюватися по набережних. Наразі ж водойма дещо не реалізовано. Проекти, не проведена так звана реконструкція підпірних стінок, більше схожа на каналізаційні стоки та місце накопичення мотлуху, аніж на річку. Проект сам повинен бути окрасою, тому що він затрубує частково центральну частину міста, доступ є відкритий. Коли саме розпочнуться роботи з третьої частини і коли зрештою візьмуться за першу, у місті сподіваються, що найближчим часом.